привіт, наші телеглядачі! Здравствуйте! Сьогодні нас святкуються такі, знаєш, відзначаються такі святкові події. Святковий настрій дарує щоразу якісь нові враження, нові емоції та нові такі от подарунки, власне, приносить нам щоразу. А сьогодні ми хотіли б, власне, і поговорити про ці подарунки, оскільки святкування як Нового року, воно має таке особливе значення, що будь-які, як такі подарунки матеріального плану, так і побажаннєвого плану, коли ти щось бажаєш або зичиш своїм коханим та близьким людям, а вони обов'язково збудяться. А що ти знаєш про подарунки і що це взагалі? Звідки пішла традиція дарувати людям подарунки? І подарунки що? Які бувають незвичні подарунки? Незвичайні подарунки – це, наприклад, політи у аеротрубі. Це там, де ти можеш почути себе птицею якоюсь або метеликом. Ще поїздку у якісь теплі країни, там, де ти можеш почути, що вже наступило літо, а не Новий рік. Тобто такі незвичні подарунки, взагалі подарунки, пішла традиція дарувати подарунки ще із старих часів, коли при народженні Ісуса Христа волхви дарували йому дари. І тобто така традиція пішла далі. А ще подарунки, звичайно, таки почав дарувати Святий Миколай. Знаєш, хто це? Він також дарує подарунки. Як ти вважаєш, що це за такий чоловік і за персонаж, і чому він дарує подарунки, і кому він дарує подарунки? Святий Миколай дарує подарунки дітям, які найслухняні та які добре себе поводили увесь рік. Але найчастіше у нас зараз даруються подарунки всім дітям. Так, і слухняним, і неслухняним подарунки також даруються. Ну, неслухняним дарується що? Лозинка. Так, різка дарується неслухняним, тож ми будемо слухатися наших батьків, вчителів, і взагалі будемо слухняними в цьому році, аби, як Святий Миколай, а також Дід Мороз подарував нам дуже гарні подарунки цього року. Які в твоєму житті такі подарунки приносив тобі Дід Мороз цікаві? Дід Мороз мені приносив плеєр музикальний, ще ролики та... Ще якісь маленькі подаруночки, там сережки та солодощі. Як ти? Дуже рада була в захваті від цих подарунків. Чи ти йому писала листа, надсилала? Прохала їй про якісь певні подарунки? Так, я прохала саме про це. І він тобі саме це і приносив. Це дуже класно, коли мрія взагалі справджується. Ну, а ще подарунки. А ти сама комусь дарувала подарунки? Так, кожного року подарую. Які подарунки ти даруєш і кому ти даруєш подарунки? Я найчастіше дарувала подарунки своїми руками, але потім я збирала гроші та купувала своїм батькам. Найчастіше на день народження та на Новий рік. Це найчастіше якісь маленькі іграшки чи просто засоби для ванни, сіль. Ну, зрозуміло. Особливо головне – увага. Подарунки, вони можуть бути великими, маленькими, дорогими або такими, знаєш, більш бюджетного варіанту. Але все-таки подарунки дарувати – це дуже приємно. Не тільки, коли тобі дарують подарунки, а коли ти, власне, сам даруєш подарунки. Згодна зі мною? Оскільки саме навіть вибір якогось новорічного або подарунка, або взагалі якогось такого певного сувенірчика, він підіймає настрій, власне, тому, хто обирає ці подарунки. У тебе як з настроєм? Як ти вибираєш подарунки, в якому настрої ти? У дуже гарному, тому що я думаю, що моїм батькам сподобається, або тому, кому я даю цей подарунок. Це дуже здорово, коли ти саме, власне, від чистого серця вибираєш, обираєш ці подарунки і даруєш їх своїм друзям. Ще ми знаємо, що у багатьох країнах світу подарунки, вони мають своє особливе значення. Тобто, у деяких країнах, ну, звичайно, це можуть бути як одні подарунки, там, такими більш традиційними, в інших країнах інші, ну, у всіх по-різному. Святкується таке Різдво, свято Нового року і, звичайно, даруються подарунки. Можливо, ти знаєш стосовно інших країн, де і як відзначають Новий рік? Я знаю, як визначають Новий рік у Африці. Ефіопці святкують Новий рік не через 12 місяців, як ми, а через 13. Останні місяці состоїться всього лише з 5 днів. Напередодні Нового року люди стараються іскупатися у річці, щоб змити усі гріхи та недоліки оставити у минулому році. Напередодні свята вони розпалюються костера із священної трави ших та втикають туди факели. Потім танцюють та гуляють навколо цього костра до ранку.
У качестві подарунка преподносяться зелені квітки з пальмових дерев та жовті квіти. Ой, скільки таких цікавих фактів ти знаєш. Чи сама не планувала кудись поїхати до якоїсь країни певної, святкувати Новий рік? Планувала у Фінляндію. Там, напевно, саме батьківщина Діда Мороза, напевно, тебе туди тягне. Це дуже здорово. Ну, а зараз хочеться більше подивитися, як святкують Новий рік у інших країнах. Адже кожна країна, вона хоч і святкує Новий рік по-своєму, але все-таки певні такі от цікавинки можемо перейняти і ми, власне. Тож дивимося. Святкування Нового року в Іспанії супроводжується шумним та веселими дійствами всю ніч. Вони співають, танцюють, вітають один одного зі святом і дарують подарунки. Головна сцена зустрічі Нового року – це площа Пуерта-дель-Соль в Мадриді. За традицією, коли годинник почне бити опівночі, іспанці куштують виноград. В Іспанії є повір'я, що коли б'ють куранти, потрібно встигнути з'їсти 12 виноградин і загадати бажання. Того, хто встигне це зробити, у Новому році чекає багато щастя. В Іспанії до дітей вночі приходить Папа Нобель. Він без помічників розносить малечі, подарунки та солодощі. Зранку 1 січня іспанці йдуть в кафе і ресторани, щоб випити чашечку гарячого шоколаду зі свіжими пампушками. У Китаї свято Нового року відзначають 3 дні. За китайським календарем Новий рік жителі будуть зустрічати 28 січня. Зазвичай китайці розклеюють парні паперові написи з обох боків входу в будинок. Стіни кімнат прикрашають новорічними картинами. У Китаї Новий рік – справжні веселощі. На вулицях можна бачити танці левів, драконів, хороводи сухопутних човнів, хід на ходулях і, звичайно, море феєрверків і піротехнічних шоу. Традиційне свято Нового року у Китаї відзначається удома, коли уся сім'я збирається разом за святковим столом. Ну, от, власне, і скільки таких цікавих нюансів, певних таких, от бачиш, фактів, ми дізналися, як люди дізнаються і святкують, відзначають Новий рік у інших країнах. Ну, тож, ми також не відстаємо від них, і у нас також святкування новорічних свят не проходить також, ну, сумно, як то скажуть. А як ти взагалі святкуєш Новий, ну, проводиш Новий рік, святкуєш Різдво у колі родини, напевно, так? Так, я святкувала його у колі родини зі своїми сімейними друзями та зі своїм молодшим братиком. Мені дуже сподобалось. Це дуже класно. А як після різдвяних свят, ти готуєшся ти до наступних, наприклад, я не знаю, там, до святкування Святого Валентина там, або ще якихось свят? Не дуже. Які взагалі свята от, впродовж року тобі самі такі найоригінальніші, найособливіші? Новий рік, звісно ж, та день народження моїй та моєї сім'ї. Це дуже здорово. І ти готуєшся до святкування Нового року також і так само, як і до святкування дня народження. Так. Дуже багато таких емоцій та й файних вражень. А поділися також ще такими певними моментами, як ти взагалі от після Нового року, як ви ялинку наряджаєте, чи ну тобто прибираєте її, чи куди ви діваєте? У вас яка ялинка? Іскусственна. Штучна ялинка, це нічого страшного. І що, як ви щороку встановлюєте штучну ялинку? Так, ми встановлюємо штучну ялинку, але 15-го числа десь ми її прибираємо. 15 січня, так? Ви прибираєте вже ялинку. І знаю таких людей, у мене навіть друзі є такі, котрі тягнуть, ну, ялинка в них стоїть вдома, ну, майже всю зиму. Ну, тобто вони вже її прибирають десь в кінці лютого, або навіть на початку березня, або навіть взагалі до 8 березня тягнуть цю ялинку. Як ти вважаєш, чи слід викидати ялинку одразу після Нового року, чи хай вона ще постоїть подовше? Якщо це настояща ялинка, то тоді краще, щоб вона постояла, тому що це, по-перше, запах хвої та дуже приємні враження атмосфери. Ну, також, і запах хвої, взагалі, живе дерево в кімнаті або в будинку, це дуже таки, і новорічний настрій, він більше покращується. Як ти вважаєш, що краще, ялинка така чи штучна, чи жива? Бо я знаю таких своїх друзів, котрі, власне, теж, ну, штучна ялинка, це також цікаво, але вона, ну, більш не справжня. А якщо жива ялинка, то шкода, коли ялинку, ну, навмисно рубають до Нового року, от, і вона стоїть, просто засихає в тебе в будинку. Як ти вважаєш, як вийти з цієї ситуації? Чи слід рубати ялинки, чи встановлювати штучні?
Якщо за здоров'я природи, то тоді краще встановлювати штучні ялинки. Але дуже гарна атмосфера у домі, коли стоїть справжня ялинка. І вона ще такий особливий, такий запах свій дає, це взагалі класно. Ну, а на сьогодні ми мусимо з вами прощатися. Далі на вас чекає наш святковий мультфільм, зимовий мультик, котрий також вам подарує неперевершені враження, настрій та чудову атмосферу в будинку.